мы говорили о том, что для того, чтобы уменьшить жилищно-коммунальные тарифы для населения, для наших граждан, надо напрямую закупать газ в России. И это бы значительно уменьшило затраты на коммунальные расходы. Неправда. По-перше, ціна російського газу для нас зазвичай політична. Якщо ми не платимо за нього гривнею, то платимо своєю політичною незалежністю. По-друге, після відмови України від російського газу його ціна для нас вже стала нижчою. Наразі Україна уже 5 років не купує газ України-окупанта, а ціна на паливо формується на ринкових умовах. Коли ми втратили російський ринок, приблизно 20 мільярдів доларів, и пытаемся заменить его кредитами, это абсолютно, не только российское, а всех стран СНГ. Это абсолютно тупиковый путь. Неправда. Російський ринок Україна замінила не кредитами, а активнішою торгівлею з ЄС. Асоціація з ЄС підтримала українську економіку та сприяла модернізації виробництва, пошуку нових шляхів збуту та виходу з кращою продукцією на інші ринки. Загалом від угоди виграли 28% експортерів, програли лише 5%, а більшість поки не відчули впливу. Кредити від МВФ Україна бере, щоб провести реформи та відновити економіку після нападу Росії та окупації частини наших територій. А ще Бойко забув додати, що російський ринок ми втратили через війну, яку Росія розв'язала проти України, та заборону Росією ввозу наших товарів. Якщо буду вакцинуватись, то точно російською, відверто. То, от закриємо цього питання. Ну, я їй довіряю. Ага. Вона ефективна. Вона ефективно захищає моїх друзів не тільки в Москві, а й в Бухаресті, в Німеччині, в Угорщині. Маніпуляція. Лише довіри до вакцини недостатньо. Та й друзі Шуфрича не є репрезентативною вибіркою. Навіть якщо ніхто з них не захворів після вакцинації Спутником, це ще не доводить ефективність вакцини. Як і будь-який інший медичний препарат, вона має пройти низку випробувань, щоб довести свою ефективність та безпечність. А з навіть не вакциною, а лише вакцинним кандидатом Спутник є суттєва проблема. Він ще не пройшов третій – масовий етап випробувань. Американская вакцина Pfizer, которая так сегодня разрекламирована и преподносится как решение проблемы, показывает не только свою неэффективность, а я вам искренне хочу сказать, она опасна, потому что 6 человек из тех людей, которые участвовали в программе испытаний американской вакцины, уже умерло. Неправда. Що справді небезпечно, то це депутати, які поширюють фейки. А смерті добровольців не пов'язують з вакциною Pfizer. Лише двоє з померлих отримали вакцину, а четверо інших – плацебо. Перший смертельний випадок зафіксували від атеросклерозу, а другий учасник помер після серцевого нападу. Тож підстав називати вакцину небезпечною немає. Натомість доведена клінічна ефективність вакцини – 95%, що означає, що лише 5% із тих, хто отримав вакцину, захворіли на ковід. Вони нав'язали нам всім цю ложну національну ідею о том, что Украина – это антироссия, и мы все должны умереть в борьбе с Российской Федерацией. И все украинские чиновники, как на подбор, все до единого, соревнуются, кто больше нагадит России. И в этом соревновании они уничтожили и экономику, и социальную сферу, и медицину, и образование. Уничтожили все. Неправда. Нагадуємо народному депутату, що Росія – це реальний ворог та агресор, який захопив Крим та частину Луганської та Донецької областей. На додачу, Росія постійно веде інформаційну війну з Україною, поширюючи фейки. Наприклад, такі, які повторюють депутати ОПЗЖ. А дії влади після 2014 року – це не для того, щоб накапустити Росії, а щоб втілити реформи, які мають зробити економіку, медицину та освіту більш ефективними та наблизити Україну до Європи та інших розвинених країн світу.